Да, находимся в этом месте. Я поил, хватит. Уже не так спешаться отправлять эту херню, что я аж в шоке. Еще трохи чекаю, то иду, если не до сраки.
Ну, Марин. Що там, Андрійко? Та нічого, вибігав. То со мене сьогодні не буде, я вже з Юркою говорив. Ну, але рішив? Та рішив вже нарешті, вже, блядь, надіюсь, що дадуть спокій, бо то я вже здоров'я з ними не маю. А? Та типа все, але вони мені там того разу казали, що типа все. Якийсь бред, блін, з тим всім. То й таке.
То вже дай Бог, бо я вже сили не маю. Добре, та завтра тоді на восьму я буду як штик там. Давай.
Дебила кусок на. Ты дурак, блядь.